Кошенята, попліткуємо, говоримо про Клопотенка і шоколадки. Дуже брудна білизна Скайлер. Барських, що попало? Маша Кондратенко та Ірина Фаріон. Мочуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Я знаю, що наші зіроньки, які нас переглядають, так і очікують, що Безпалов, мабуть, прикриває синці на обличчі. Але, дивіться, все добре? Ні. Поки що я схожий на таємного агента, можливо, на інопланетянина, але зараз мова піде про дещо інше. Отже, Євген Клопотенко, український кухар, шоумен, досить відомий в Україні. І я натрапляю випадково на наступні жарти. Давайте подивимось шматочок. Що готує Клопотенко, коли до нього приїжджає його коханець? Що? Свою жу... Ой, це сильно, це моя улюблена. Мене взагалі дивує, що такий пісюнковий гумор нині існує, має певний запит, і на нього реально нормально реагують. Я людина, яка любить гумор. Любить досить специфічний, чорний гумор в тому числі. Але, друзі мої, тут я не те, щоб не засміявся, тут я просто не розумію, звідки вилізли ці недокоміки. Настільки це жахливо, гидко, що мені бракує слів. Так, Клопотенко полюбляє шоколадне морозиво, це не є секретом. Звичайно, він не транслює це на широкий загал, на широкі маси, але всі в тусовці про це знають. І що тут такого? Ми врешті-решт живемо в тому суспільстві, коли абсолютно байдуже. З ким ти спиш, проводиш час, на кому одружуєшся чи виходиш заміж. Головне, щоб ти був щасливий і в тебе було все окей. Ось це найголовніше. Але на превеликий жаль, все одно з'являються в суспільстві такі недалекі персонажі, як дані коміки з відео, що ви переглянули. І інколи навіть сумно. Через те, що ніби суспільство йде своїм розвитком, ми йдемо до якихось демократичних, сучасних цінностей, але водночас залишаємося десь там на рівні нижче, ніж 90-ті. Хоча ні, саме от рівень 90-х. Давайте поспілкуємось, що ви думаєте з цього приводу, але я вважаю такі жарти ненормальними, неадекватними, і на це потрібно якось реагувати. А чому я сьогодні в окулярах? Справа у тому, що наші зірки українські не хочуть бути відвертими зі своєю аудиторією, не хочуть показати те, ким вони є насправді, не хочуть зняти з себе маски і показати, що ось, я така ж сама звичайна людина, як і ви. А коли намагаються це зробити, то вони починають маніпулювати. І ми дійдемо до того персонажу, який мене надихнув одягнути окуляри в сьогоднішньому випуску. Але перед цим з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість. Надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також у нас є чудова телеграм-спільнота, де багато ексклюзиву. Зірки активно додаються з фейкових акаунтів, інші артисти долучаються до наших голосових чатів. Коротше, там несеться і абсолютно своє пліткове життя, тому не можу вас не запросити. Усі посилання в описі під відео та в закріплених. А ми з вами йдемо далі. І прямо зараз переходимо до брудної білизни співачки Скайлер. Я не знаю, звідкіля взявся цей злив, чи має він місце бути. Я не можу на даний момент перевірити фактажу. Але я хочу залишити це в наших архівах задля того, аби коли почне випливати нова порція чуток, правди, фактів, будь-чого на дану тему, я зможу повернутися до даного випуску, і ми потім зможемо також проаналізувати. Тому я зачитую і трішки подискутуємо. Значить, про співачку Скайлер.
Пишуть, що така собі Скайлер намагалася виграти національний відбір на Євробачення 2024. Для перемоги, як повідомляють, вона звернулася до кудрявця Євгена, випадково першого заступника міністра освіти і науки та її рідного брата. Той звернувся до технологів в лапках офісу, ви розумієте, про кого я говорю, які почали поливати помиями співачок Альона Альона та Джері Хейл. Але через те, що в офісі технологами працюють продавці повітря, які не вміють взагалі нічого, вони досягли протилежного ефекту і впевнено перемогли Альона Альона і Джері Хейл. Чому важливо поговорити про дані чутки? Якщо це так, то співачка Скайлер не така вже й проста дівчина. І Валерія, я розумію, вона з'явилася майже ні звідки, активно заполонила простір інтернету, і щось у ній є загадково, от знаєте, така пікова дама, от реально пікова дама. Майбутня Тіна Керол вміє одягати маску привітливої, щирої, милої дівчинки. Можливо, так і є, до речі. Особисто наше знайомство, ми декілька разів з нею пересікались, вона дуже приємна. Якихось рис негативних я не зафіксував. Тобто, в мене склалося тільки суперпозитивне враження про Скайлер. Якщо Валерія не така вже проста дівчинка і має ось такі зв'язки, то подивимось, чи допоможуть вони їй реалізувати себе в кар'єрі. Тому що, з одного боку, зв'язки та гроші необхідні в шоу-бізнесі. А з іншого боку, якщо немає хітів, немає правильного позиціонування, брендингу, подачі себе на ринку, ти скільки б грошей не вкладав, не вкладала, тобі нічого не допоможе. На превеликий жаль. Тому подивимось, але такі чутки ніколи не беруться з повітря, як на мене. І я б дуже хотів би дізнатися більше подробиць. Можливо, вам що відомо про Скайлер. Тож надсилайте в директ мого інстаграму. Анонімність гарантую. Чекаю будь-якої інформації. Пишіть. Я біг від правди навмисно. Від якої правди ти біг? Ну, знаєш, ми іноді в житті можемо заплющувати очі на певні обставини, які відбуваються. Що з цим інтерв'ю не так? Абсолютно все. І зараз по полицям розкладу і поясню. Тому знімаю окуляри. А ці окуляри, цей лук сьогоднішній присвячується Максу. Максе, привіт, знаю, що твоя команда нас переглядає. Особливо пан Кажиян, який в тебе... Окей. Поки що промовчу, усьому свій час. Макс Барське дає інтерв'ю Олексію Суханову. Здавалось би, ніякої сенсації, ніякої новини. Але з'являється ось цей драматизм, музика на фоні, Макс про сенси життя, про абсолютно усе на світі, але загальними фразами. Тобто якоїсь конкретики немає. І Макс приходить на це інтерв'ю, щоб що? Абсолютно талановитий автор, абсолютно талановитий артист, класний голос. З точки зору позиціонування Макса на ринку, взагалі немає питань. Макса, ти найкращий. От в чоловічому сегменті в тебе дуже мало конкурентів, тому що ти ідеальний поп-співак для наших широт, так би мовити. Реально, ну, абсолютно ідеальний. Це не про підлабузництво, ну, по факту. Алан Бадоєв зміг створити супер крутий продукт, який працює дуже-дуже багато років. Але водночас цей продукт не працював би, якби Макс написав такі хітові композиції. Коли артистові немає чого сказати, але потрібно розіграти піар-історію, тому що це інтерв'ю – абсолютно піар-історія. Хочеться сказати команді Макса – сідайте, двійка, тому що дана стратегія вже не працює. Зараз дійдемо до цього. Почекайте, друзі. Значить, Макс говорить про сенс життя, про те, як він змінився, про те, як він там ледве не прощався зі своїм життям, але тримаючи на собі маску. Можливо, він вірить в те, що він говорить, але йому нема чого розповідати. Його життя прекрасне, в його житті все склалося. І ось ми з таким засмученим обличчям, з таким пронизаним поглядом, втомленим від життя, одягаємо ось ці тільки невидимі окуляри, прозорі,
І починаємо розмірковувати, а що ж таке життя і як воно сильно змінилося в кожного з нас. Я ж так задумався, навіщо Максу це інтерв'ю? Я радий, що Суханов активно знімає свій формат шоу з відомими людьми. Це платформа додаткова для промоушену, для піару, для нагадування про себе. І взагалі Суханов мені імпонує. Я вважаю, що він один із найталановитіших ведучих в українському медіа. Я думаю, що ж таке? І згадую, а у Макса планується тур Америкою. І тут достатньо було перейти до опису інтерв'ю, і ми бачимо. Макс Барських починає рік з благодійного туру США та Канадою. Зустрічайте «Зорепад» – американсько-канадський тур 2024. 10 лютого – Лос-Анджелес, 11-го – Сіетл, 14-го – Ванкувер, 15-го – Даллас, 18-го – Майамі, 20-го – Торонто, 22-го – Вашингтон, 23-го – Чикаго, 25-го – Нью-Йорк. Тобто ми приходимо на інтерв'ю поговорити про життя стомленим поглядом. Це інтерв'ю виключно піар-кейс, аби додатково нагадати про те, що буде тур Америкою. Поки їдеш в тур Америкою, виходить це сльозливе інтерв'ю, де всі кажуть: «Боже мій, який Макс неймовірний». Ні, він неймовірний, правда, Макс. У мене до тебе, як до артиста, чудове ставлення. Застарілі методи. І це відволікає увагу. Макс відправляється в тур Америкою, поки в країні повна дупа, поки майже ніхто не виїзний, ну всі сидять як в клітці, розумієте? Всі стали якимись заручниками. Ну це просто вже квест на виживання. Але Макс виїздить спокійно, з благородною місією. Я не вірю, от чесно. Я вже не вірю в те, що збираються кошти, все це передається на ЗСУ. Макс допомагав. Це зараз конкретно питання не до нього. Макс допомагав, робив збори, але в цілому, зараз артисти прикриваються допомогою для Збройних сил України. Привіт, відомі українські білявці. Вони всі прикриваються, вони всі лише роблять вигляд, що допомагають або хочуть допомагати. А насправді їх цікавить тільки власний заробіток. І тому це ось так дивишся і думаєш, Макс виїздить, собі прекрасно проводить час за кордоном. Тут у нас сльозливе інтерв'ю, наскільки він чудово розуміє українців. Не розуміє, тому що у людини глобально життя не змінилося. Звичайно, що Макс багато чого втратив. Коли він відмовився від російського ринку, вони перестали заробляти шалені кошти. Це мільйони доларів. І тут просто низький уклін Максу, Алану. Я ж кажу, це неймовірний тандем. Це от супер якісний продукт, який працює дуже-дуже багато років. І з точки зору матеріальних моментів, звичайно, втратив. Багато втратив. Але коли ти починаєш загравати з оцією історією, що я усіх розумію, за усіх серце болить, я такий же, як і ви. Ні, не такий же. Ти можеш спокійно виїздити, коли тобі заманеться. Ну, давайте, от поклавши руку на серце, от при всій повазі до Макса, ну, в мене ж немає такого, що я хочу якось зараз до тебе домахатися. Просто об'єктивно, отак дивлячись загальну картинку, є ось цей топ артистів, які є недоторканими, у яких життя ніяк не змінилося. Просто, знаєте, така паралельна реальність. Макс, з одного боку, я ж кажу, він дуже багато робить, і я його поважаю. А з іншого боку, коли тут хлопці, більшість хлопців не знають, як вийти на вулицю, щоб їх там не вхопили, я вже мовчу про те, що в селах і маленьких містах немає чоловіків, їх уже всіх забрали. А Новий рік починається, свята, ось ця вся історія, і Макс там на чилі, на розслабоні, в Буковелі чи де він був. Не знаю, друзі, в мене зараз такі спірні відчуття по відношенню до Макса, тому що ми бачимо людину, яка допомагає, ми бачимо класного артиста, ми бачимо його чітку громадянську позицію. За це ще раз дуже дякую. Але, навіщо оці всі піар-ходи, оці всі стратегії? Зараз я прийду на інтерв'ю, включу сльози плакальщиці, поплачу, розповім, який я такий, як і всі, але при цьому буду собі в паузі між туром відпочивати, насолоджуватись життям. А потім, коли перепочину, повернусь в Україну і знову буду гратися з ось цими емоційними гойдалками.
і казати людям: «Так, любі мої, я з вами». Не знаю. От, знаєш, Макси, якби не це інтерв'ю, я б взагалі не підіймав дану тему. Але ось настільки це якось лицемірно. От дивишся, ну немає там емоцій, немає там живості. Взагалі не зачепило. От моє суб'єктивне відчуття. А потім бац, і лайнап туру, коли в якому місці йде. І ти розумієш, що це просто елемент піар-кейсу. Не більше того. Коли люди з тобою в команді дуже багато років, замилюється око. І саме зараз це починається відбуватися. Якщо ти хотів зробити промоушен, класний промоушен, черговий раз нагадати про себе глядачам, що в тебе тур Америкою, не потрібно було йти до Суханова. Ось ці постановочні інтерв'ю лише відштовхують. Якщо ти йдеш на діалог, ти або щирий і справжній, в першу чергу з собою і зі своїми глядачами, або не йдеш взагалі, бо тобі немає чого сказати. Ох, друзі, давайте поспілкуємось, хочу почути ваші думки, але в мене прям не саме приємне враження залишилось. Хто у нас далі? Маша Кондратенко. Давайте вже докрутимо цю тему. Значить, всі почали писати, що Клавдія Петрівна – це Маша Кондратенко, адже дівчина, яка виходила на сцену отримувати нагороду співачка «Дебют року», якось так називалась ця номінація, усі під капелюхом розгледіли Машу Кондратенко. І так, це була Маша Кондратенко, друзі, це була Маша Кондратенко. Але це чіткий піар-кейс, який хотіли заплутати, створити гучний резонанс, щоб усі подумали на Машу. Ви скажете, навіщо це Маша? Привіт, друзі! Дякую всім, дуже неочікувано. Дякую моїй команді, дякую слухачам. Слідкуйте за новинами, скоро побачимось. Всім па! Дивіться, Маша зараз досить хиткі позиції. У неї є суперхіт «Ванька, встанька», але вже всім набрид. У неї є хітяра «Вогник, вогник, жарко, жарко». Але абсолютно все інше, що вона випускає, проходить повз. А тут чудова нагода, пропозиція від лейблу, які кажуть: «Слухай, давай пограємо в цю історію, кожен собі вичепить по максимуму хайпу, по максимуму інформаційних приводів, згадувань в ЗМІ і підвищимо охоплення, і тобі добре. Поставиш цінник вище на рекламні інтеграції в своєму інстаграмі і тіктоці, і нам добре, тому що ми відведемо увагу від того, що насправді Клавдія Петрівна – це Соломія Опришко, якій від сили 18 років. І про це я вже декілька разів розповідав в своїх випусках. Навіть трішки не так. Ми були першими взагалі, хто на просторах інтернету, хто ховається за маскою Клавдії Петрівни. Усім добре, усі отримали своє. Не знаю, Маша, навіщо тобі це? Я розумію, навіщо це лейблу, але знову ж таки, вчора, здається, у випуску я говорив, що чим довше ви затягуєте, чим довше ви не показуєте справжньої Клавдії Петрівни, тим більше зникає інтерес. Можливо, лейбл боїться через те, що Соломії 17 років, 17-18, там на рубежі, і не може така юна дівчина співати дорослі, свідомі, з глибинними сенсами композиції. Можливо, це є причиною. Але якщо це талановитий продукт, і так, вона маленька дівчина, але це не повинно все одно. Двояке відчуття, з одного боку, не повинно ніяк вплинути, а з іншого може повністю вбити вщент образ, який побудували помітні Клавдії. Тому подивимось, але я вам відразу карти розкрив, розповів, хто така Клавдія Петрівна, тож не літайте в хмарах. А на завершення, хто у нас там на завершення? Ірина Фаріон. Теж хочу дуже коротко, але по суті пройтись. Значить, Фаріон розкритикувала пісню Джері Хейли «Альони, Альони». Я не буду цитувати фразу, цитати Ірини, бо там жесть жестяна. Знаєте, мені Фаріон в багатьох речах подобалась, в багатьох моментах. Вона ледве не єдина, хто топила за Україну, українську культуру, українську мову, українську ідентичність ще задовго до повномасштабного вторгнення. Ледве не єдина. І були моменти, яких є чому повчитись. Я думаю, що як вчитель, як лектор, вона теж абсолютний профі. Але коли вона йде в цей бруд, це просто жесть. Сама себе дискваліфікує і перетворює в мегеру, якій не подобається абсолютно усе. Щоб там не було, все погано. І це потрібно в досить агресивній формі,
або висміяти, або присоромити, або обезцінити. Знаю там, які були нюанси на нацвідборі. Знаю, як добре на цьому деякі персонажі заробили. Не на вашій перемозі, а взагалі на нацвідборі. Але це не відміняє того факту, що пісня класна. Це ледве не єдина композиція, яка насправді в контексті формату шоу. І за таку пісню не соромно. Тому, звичайно, що Тереза Марія представляє Україну на Євробаченні. Це був третя спроба для Джері Хейл пройти нацвідбір, пройшла, перемогла нарешті. Як сказало одне моє кошеня, їй далі ту побіду, ліж би не приходила більше. Не знаю, але за ці роки Джері виросла. Ну, ті пісні, які були, знову ж таки, якби не лейбл Енко, Джері не перемогла б на цвітборі. Це 100%, тому що вклалася саме Енко. І в аранжування пісні, дівчата, знаю, хто вам її робив і чому вона так звучить хітово. І взагалі в просування, в діджитал розкрутку синглу. А промоушен, в який ви вклали дуже великі кошти. І це все кошти лейблу. Тому тут витащила на собі повністю Альона. Але немає сенсу в цьому колупатися. Є вже результат. Дівчата їдуть, дівчат сприймають європейці. І думаю, все буде у нас гаразд. А Фаріон, що б хто не зробив, усі для неї погані. Тому Фаріон – це вбита вщент репутація. І немає кредиту довіри до її авторитетності хоча б в якомусь напрямку. От особисто в мене таке зараз відчуття. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!